ЗНО – нові виклики. Така тема дня сьогодні. Розкриємо її з методистом Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Іриною Ковальчук. Добрий вечір. Вітаю. В прямому ефірі для вас працюють Олена Каміняш і Ольга Рибак перекладає на мову жестів. Вітаємо. Ірино Андріївно, уже 12-й рік школярі писатимуть ЗНО. Здавалося б, справа не нова, але нововведення є щороку. Окресліть, будь ласка, цьогорічні. Дякую за запитання. Дійсно, ми вже не перший рік проводимо зовнішнє незалежне оцінювання, яке є і умовою отримання атестату, і умовою вступу до вищих навчальних закладів. Щороку ми маємо певне нововведення, не є виключенням і даний рік. В чому заключаються вони? Перш за все, це те, що до когорти випускників загальноосвітніх навчальних закладів приєднується ще одна категорія – це випускники професійно-технічних училищ і випускники вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Для такої категорії дітей умовою отримання атестата є здача державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, вибачте, лише з одного предмету – з української мови. На слідуючий рік планується введення ще одного предмету – чи то історії України, чи то математики. І 2020 рік – повноцінне ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання, яке мають наразі випускники всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Крім того, ми маємо ще одну новизну – це введення нової форми тестового зошита, роботи у тестовому зошиті з іноземної мови, яка носить назву аудіювання. І останнє – це те, що ми даємо можливість спробувати свої сили під час зовнішнього незалежного оцінювання людям із вадами зору або повністю позбавленими зору, тому що для них ми будемо видруковувати тестові зошити шрифтом Брайля. Давайте тепер про ці всі нововведення більш детально поговоримо. Почнімо з іноземної мови, з аудіювання. От чому саме такий блок вирішили запровадити у тестові завдання? Наше Міністерство освіти та Український центр пояснюється тим, що ми повинні всі знати на належному рівні іноземну мову, тому що ми інтегруємо в Євросоюзу, ми повинні спілкуватися, вміти спілкуватися. Це дуже приємно, але, бачите, ми, мабуть, не зовсім готові ще до такої роботи. Наразі ми вперше це опробуємо цьогоріч і будемо бачити, які вади по вивченню іноземної мови ми маємо. Минулого року Вінницький регіональний центр на території Хмельниччини опрацював таку, провів апробацію даної роботи аудіювання з англійської, з німецької мови. Ми провели апробацію на базі міста Хмельницького, на базі Старокостянтинова, на базі Дунаєвець, Чемеровець. І бачили всі категорії дітей з німецької і англійської мови, яким чином вони працюють. Звичайно ж, найважче працюється дітям сільської місцевості, тому що не завжди такі діти мають можливість працювати із фахівцем певного рівня. Але все-таки ми готуємо дітей, ми даємо можливість дітям попрацювати із даною формою цієї роботи. Ми маємо досить гарні показники реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання і налаштовували дітей на те, що вони мають можливість попрацювати з цією новою формою на пункті тестування під час пробного зовнішнього незалежного оцінювання з іноземної мови, саме аудіювання. А скажіть, будь ласка, напевно, і в інтернеті є зразки аудіофайлів, і діти можуть вдома додатково займатися? Звичайно, чим більше дитина працює із матеріалами іноземної мови на слух, чим більше текстів вона прослуховує, тим краще її розуміти, тому що не завжди вимова наша співпадає з цією вимовою, яку вони прослуховують. Тому налаштовуємо, звичайно, дітей на те, що вони поруч із тим, що вони вивчають граматику, вони повинні прослуховувати тексти. Напевно ж, ви спілкувалися із вчителями. Як самі вчителі, яку оцінку дають от рівню складності цих текстів з аудіювання? Ви знаєте, думки різняться в залежності від того… Чи в селі, чи в місті? Так, звичайно. Наскільки гарним фахівцем є сам вчитель.
Якщо, до прикладу, ми візьмемо нашу загальноосвітню школу номер 6, яка поглиблено вивчає німецьку мову, ми проводимо всі апробації тестових завдань з німецької мови саме на базі цього навчального закладу, проблем немає. Звичайно, важко, але працюють. І працюють діти, і працюють викладачі. Ми маємо нашу Хмельницьку ЗОШ номер 1. Важко, але діти цю форму роботи знають. А от стосовно дворівневого тесту з рівнем володіння мови B1 і B2? Їх не буде. Вони відмінені. Спочатку пішла інформація про те, що будуть введені ці два рівні, але пізніше пішло розпорядження Українського центру про те, що дані рівні вони будуть відсутні. Буде єдиний тестовий зошит. Єдине, чим він буде відрізнятися, це те, що для тих дітей, які вибрали ДПА у формі ЗНО з іноземної мови, буде відрізнятися виконання тестових завдань для отримання оцінки по державній підсумковій атестації. Мається на увазі для тих дітей, які вивчають непрофільну іноземну мову, в них кількість завдань буде дещо менша. Для тих, які на профільному рівні вивчають іноземну мову, вони змушені будуть виконувати всі тестові завдання тестового зошита. Ви згадували про ЗНО, яке будуть складати. Словом, ЗНО наздогнало учнів і профтехучилищ, і коледжів, і технікумів, так? От вперше ці учні на рівні з 11-класниками складатимуть ЗНО. З української. От для чого? Хіба не професійна підготовка у цих закладах мала є бути визначальною? Ви знаєте, я не вправі давати відповіді вам на таке запитання, тому що Український центр виконує розпорядження Міністерства освіти. Дане рішення прийняло Міністерство освіти, а ми є звичайними виконавцями і повинні зробити все для того, щоб не тільки правильно організувати роботу, але підготувати і ту категорію дітей, яка вперше буде проходити ось цю роботу. Тому не дарма ми провели інформаційну роботу по всій області разом з представниками вищих навчальних закладів. І наразі ми провели роботу із випускниками ПТНЗ для того, щоб вони знали, що очікує їх щодо самої процедури. Крім того, ми маємо дуже гарну роботу 3 березня разом спільно з Хмельницьким національним університетом. Вперше на території Хмельниччини така буде проходити робота по написанню власного висловлювання з української мови. Тому всіх бажаючих запрошую 3 березня до Хмельницького національного університету спробувати свої сили щодо написання власного висловлювання твору. Дякую. І ми маємо дзвінок. Алло, добрий вечір. Алло. Алло, доброго вечора. Добрий вечір, слухаю. Мене звати Ольга. Мене от також дуже цікавить запитання, навіщо дітей, які навчаються професіям, перевіряти на грамотність? Це все одно, що оцінювати рибу за тим, як вона літає, а не плаває. Я щойно відповіла на ваше запитання. Воно просто збіглося з запитанням ведучої. Ви повинні свої запитання давати безпосередньо до Міністерства освіти, а не до регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую. Ми поспілкувалися з керівниками деяких закладів. І перед тим, як їх послухати, нагадую глядачам, що ви можете телефонувати, також стежте за нашими трансляціями у Фейсбук, долучайтеся до нашої розмови. І чекаємо коментарі директорів навчальних закладів. Проблемою виникло те, що раніше учні проходили державну підсумкову атестацію, пишучи переказ тексту. І зрозуміло, що ЗНО передбачає ширший діапазон знань. Тому ми робимо все можливе для того, щоб заповнити ці прогалини в учнів. По-перше, в програми предметів були введені теми, які передбачають тестування у формі ЗНО. По-друге, на кожному уроці української мови літератури 15-20 хвилин виділяється для повторення та систематизації знань програми 5-9 класів. Ну і по-третє, проводяться додаткові заняття в позаурочний час. У нашому навчальному закладі працюють досвідчені висококваліфіковані педагогічні працівники, ну як молоді, так і з великим досвідом роботи. А враховуючи те, що навчально-методична робота у нас знаходиться на достатньо високому рівні, від наших учнів ми очікуємо гарних результатів при складанні зовнішнього незалежного оцінювання.
це в нас говорили директор ДНЗ Хмельницький центр профтехосвіти сфери послуг і директор ВПУ номер 4. От чи ви розділяєте оптимізм, що все-таки буде я добре? Я хочу побажати даним керівникам успіху, я хочу побажати гарних результатів їх випускникам, але я хочу зазначити те, що спільно департамент, обласний департамент освіти, Вінницький регіональний центр та Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, ми зробили все можливе для того, щоб допомогти даній категорії випускників успішно скласти державну підсумкову атестацію з української мови. Ми провели семінар-тренинг для вчителів української мови, для того, щоб вони мали можливість підготувати за нашими вимогами, за вимогами тестового зошиту дітей під час часу, який ще залишається, під час навчального процесу. Тому все залежить від кожного навчального закладу, наскільки він сприйняв ту інформацію, яку ми їм подаємо. Все-таки налаштовуємось показники, які ми маємо по реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, вони дають можливість мати надію на те, що ми все-таки будемо мати непогані результати. Тому що якщо ми маємо 6,5 майже тисяч випускників загальноосвітніх навчальних закладів, то ми маємо на сьогоднішній день зареєстрованих майже 5 тисяч випускників професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів. Маючи розмову з дітьми, спілкуючись з ними, є діти, які досить серйозно до цього відносяться і зареєструвалися на пробне і самостійно працюють. От ми теж поспілкувалися з дітьми, деякі не приховують хвилювання, але все ж таки сподіваються, що впораються. Давайте послухаємо. Я вважаю, що ідея здавати ЗНО в цьому році не зовсім коректно, тому що коли ми поступали сюди, ми не знали, що ми маємо здавати ЗНО, ми думали, що маємо здавати ДПО. А ЗНО вимагає вищого рівня знань, і тому це важче. Здача ЗНО, то воно, в общем, хто хоче більшого в житті в дальнішому, то собі йде на вище навчання. Я буду здавати на ЗНО українську мову і математику, тому що я в більшості до нього готуюся, походжу на консультації. Я надіюся, що я здам ЗНО і так само і вся моя група. Це чудова можливість перевірити свої знання, отримані за навчальний процес. Навіть учні першого та другого курсу також можуть зареєструватися і перевірити свої знання. У мене є спеціальні зошити, по яким я можу підготуватися до тих чи інших питань. Також у нас чудові викладачі, які добре розповідають. Якщо щось не зрозуміло, то можна в будь-який момент перепитати, підійти і спитати. Плюс додаткові різні. Часто йде самокритика, я не дуже впевнений в своїх силах. Ну, чим менше часу залишається, тим більше переживання йде. Ну, я думаю, я справлюся, не так уж складно. Готуюся, тобто перечитую все, що я що потрібно для здачі ЗНО, все треба перечитувати, вивчати, що не знаю, звісно, і щоб його на відміну здати. У нас є консультації після уроків, виділяємо на уроках для цей час 10-15 хвилин. Я не сильно хвилююся. Дуже приємно чути коментарі такі від дітей. Ще раз хочу побажати їм тільки гарних результатів під час ДПА у формі ЗНО. Ірина Андріївна, а якщо все ж таки не впораються, що тоді? Я хочу налаштувати дітей на те, що саме головне їм прийти вчасно до пункту тестування, маючи при собі необхідні документи, бути уважним до того, що їм говорять старші інструктори та інструктори, люди безпосередньо зайняті під час процедури. Щодо випускників загальноосвітніх навчальних закладів та випускників професійно-технічних училищ, тут проблеми немає. Хай діти не хвилюються, тому що якщо дитина прийшла до пункту тестування, вона хоча б попрацювала хоч трошечки, вникаючи в тестові завдання, позначки зробила на бланку відповідей, вона однозначно свій результат для отримання атестату отримає. Але, напевно, єдине, щоб не був пустий бланк. Угу. Але, напевно, що привід для хвилювання все ж таки є у студентів вищих першого-другого рівня акредитації, так? Вони ризикують залишитись без дипломів? Така категорія дещо, да, вона повинна бути стурбована більше, тому що в них вимоги зовсім інші.
до випускників вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Є лист, який дає можливість пояснити, яка доля чекає тих дітей, які наразі не зможуть подолати поріг. Крім того, ми очікуємо, що ще ближче до процедури ЗНО будемо ще мати листи від Міністерства освіти щодо такої категорії дітей. А як думаєте, відсоток тих, хто не склав ЗНО, якимось чином повпливає на подальше функціонування самого закладу? Я не можу давати відповіді. Наше є завдання регіональних центрів, я вам пояснила. Ми звичайні виконавці. Збільшиться кількість учасників ЗНО з української мови та літератури. Відповідно, більше потрібно і пунктів здачі ЗНО. Яким чином це вирішується питання? Тут проблеми немає. Ми наразі вже прораховуємо те, що в нас не збільшується кількість округів. Наша Хмельниччина поділена на 7 округів. Відповідно, по кількості зареєстрованих ми будемо відкривати пункти тестування. Ми хочемо сказати, що ми очікуємо біля 12 тисяч дітей. Це вже випускники минулих років, в тому числі випускники ПТНЗ, ВНЗ і загальноосвітніх навчальних закладів. Але у 2008 році, коли масово розпочиналася ця робота і була умовою вступу, то ми мали приблизно таку ж кількість випускників. Тому робота пунктів тестування для нас не є проблемою. От наступне. Якщо раніше для реєстрації учасника ЗНО можна було скористуватись свідоцтвом про народження, то тепер наявність паспорта громадянина України є обов'язковою. Ми навідались до Кам'янець-Подільського міського відділу міграційної служби, і там нас запевнили, що за ними справа не стане. Давайте подивимось. Кам'янчанин Семір має намір навчатись програмуванню у Київському або Львівському виші. На ЗНО ще не зареєструвався, бо немає паспорта. Так забарився, каже, бо довго збирав документи на виготовлення ID-картки. Пару тижнів навіть не. Там багато документів не вистачало. Хлопець поставив собі планку на ЗНО набрати до 180 балів з кожного предмету. Наразі, каже, головне встигнути отримати ID-картку до 19 березня, бо тоді завершується реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. У Кам'янець-Подільському міськвідділі міграційної служби запевняють, проблем не буде. Ми провели робочі зустрічі з керівництвом управління освіти Кам'янець-Подільської міської ради та визначили графік прийому. І першочергово вівторок та п'ятниця приймаємо дітей-випускників. Я думаю, що всі, мабуть, встигнуть. Вже велика кількість дітей звернулися. Паспорта виготовляються без затримки, поступають до нас без затримки. Поза чергою обслуговуватимуть випускників до 15 березня. Але міграційники радять не зволікати до останнього. Паспорт громадянина України виготовляють за 20 робочих днів у звичайному порядку і за 10 днів у терміновому. А от загалом по області є нарікання чи побоювання, що не встигнуть діти оформити паспорти? Я дійсно хочу нагадати, в нас реєстрація розпочалась із 6 лютого і буде тривати по 19 березня. Наразі в нас немає жодної проблеми щодо реєстрації будь-якої з дитини. Справа в тому, що в нас дозволена реєстрація за паспортом, але в разі винятку ми проводимо реєстрацію дітей за свідоцтвом про народження. Але в такому випадку навчальний заклад подає клопотання до Вінницького регіонального центру. У нас є певна категорія дітей, які з певних релігійних таких переконань не бажають виготовити свої документи із штрих-кодом. Ми також даємо можливість і дозволяємо пройти реєстрацію. Є певні вимоги до такої категорії, але повірте, що в нас немає жодної дитини і не буде, і не було за всі ці роки, яка поставила умовою лише реєстрацію згідно посвідчення паспорта, чи то паспорт старого зразка, чи нова ID-картка. Ми маємо випускників минулих років, чи багато випускників ПТНЗ, ВНЗ, які мають паспорти саме старого зразка. І ми наразі приймаємо такі документи і проводимо реєстрацію. Тобто для нас це не є проблема. Я спілкувалася із представниками приймальних комісій вищих навчальних закладів Хмельниччини. Для них також це не є проблема.
Вони приймають паспорти як старого зразка, так і нового. Тобто новації інноваціями, все одно на місцях придумуєте, як виходити з різних ситуацій. Звичайно. Так? І ще одна новація – адаптація тестів з української мови та літератури, математики, історії України для осіб з вадами зору. От чому саме ці три пакети тестів обрано, як думаєте? Ну, чому ці три пакети документів – історія українська і математика? Тому що вони найбільше, вони є в переліку предметів державної підсумкової атестації і користуються найбільшим попитом при вступі. Ці три предмети. В нас на території Хмельниччини всього два навчальних заклади, які опікуються такими дітьми. Це навчальний заклад на базі міста Хмельницького і на базі міста Кам'янця-Подільського. Наразі ця робота є не обов'язкова. У 2018 році проходить лише апробація ось цієї роботи. Не обов'язково, наголошую, тому що згідно правил прийому до вищих навчальних закладів, такі діти позбавляють, не мають можливості проходити державну підсумкову атестацію, зазвичай у формі зовнішнього незалежного оцінювання. В такому випадку тільки ті діти, які будуть мати бажання, вони можуть пройти ДПА у формі ЗНО. Але це, ще раз наголошую, не обов'язково. Наразі з 6 лютого розпочалась реєстрація, ми ще жодної такої дитини не зареєстрували. У нас таких випадків ще немає. Але ми знаємо, що діти, якщо в нас такі будуть зареєстровані, вони будуть здавати своє ДПА під час додаткової сесії, яка буде традиційно проходити у липні місяці, а не під час основної сесії, як це проходять випускники загальноосвітніх навчальних закладів. І хочеться зрозуміти, яким чином відбувається ця адаптація? От як, яким чином діти зможуть все ж таки здавати ці тести? Процедура оголошується як звичайна процедура, але ці діти замість тестових зошитів звичайних, вони будуть отримувати тестові зошити шрифтом Брайля. А можливо, чи можна зараз, уже з огляду на те, що відбувається на виконання такої ініціативи зараз, чи можна припустити, що в найближчі роки все ж таки цим дітям доступні будуть ЗНО, от з обмеженням зору, з обмеженням слуху? Можливо. Ви знаєте, в нас на нашій практиці був випадок, коли слабочуюча дитина, вона виявила бажання все-таки здавати. Ми забезпечуємо під час реєстрації і під час самої процедури зовнішнього незалежного оцінювання всі умови дітям, які потребують певних умов. Ми залучаємо і фахівців сурдоперекладу. У нас щороку є діти-колясочники. Ми закріпляємо під час реєстрації, показуються ці особливі умови, і ми даємо можливість дітям гарно, нормально працювати у робочих аудиторіях. Тому я думаю, що не стане винятком і слабозорі діти. От щороку з'являються нововведення, ми про це з вами вже говорили, ну і розуміємо, що це додаткові стреси і для задіяних у процесі організації, і для тих, хто ті тести складає. А от чому досі немає сталих правил? От можете, ви ж, напевно, між собою обговорюєте, от можна якось визначити, чому все ж таки щороку все нове, а немає такого сталого, щоб кожен рік ти знаєш, що чекати наступного? Ви знаєте, зміни у самій системі освіти йдуть. Все зв'язано саме з цим. Щодо самої процедури зовнішнього незалежного оцінювання, то вона в нас є сталою. Саме в процедурі в нас змін якраз і немає. В зв'язку з тим, що відбуваються зміни в освітянській сфері, відбуваються сфери зміни ось такі і в категорії тих, хто буде здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Чи відчуваєте вплив, можливо, якогось європейського досвіду от здачі саме такого способу незалежного оцінювання? Ну, бачите, найближчі наші сусіди разом з нами проводять, тільки по-іншому в них називається, а в нас зовнішнє незалежне оцінювання, в них якось по-іншому, але все-таки така практика є. Ми цьогоріч, вже ось в квітні місяці, в нас стартує моніторинг початкової ланки, ми проводимо ПІЗу по визначенню якості навченості і компетентності початкової ланки, і це в нас по області визначено 6 загальноосвітніх навчальних закладів, один заклад професійно-технічної освіти і один вищий навчальний заклад першого-другого рівня акредитації, для того, щоб бачити ефективність і якість навчання у загалом. Це європейська практика, тому ми є нерозривні, раз ми вступили
до ЄС, то значить ми повинні шагати разом з ним. Так, і що ви аналізуєте, як змінюється от рівень освіти, навченості? Ми дану роботу розпочнемо лише у квітні, з 16 квітня. Після 16 квітня можемо вам сказати вже про результати нашої проведеної роботи. Ну, в попередні роки все одно, напевно, аналізували, як готували вчителі дітей раніше до запровадження ЗНО і як зараз це змінилося? Ми можемо з вами провести підсумки ЗНО 2018 і 2008 року. Ми бачили, що в нас непогані були результати у 2008 році. Потім з перемінними успіхами наше місце в розрізі України то понижувалось, то підвищувалось. Але останні два роки ми можемо говорити про те, що Хмельниччина працює на свій результат. Тому що ми щороку у вересні місяці ми маємо звіт українського центру, який розсилаємо на всі райони нашої Хмельниччини, і ми проводимо безпосередні конференції по підсумках зовнішнього незалежного оцінювання, підсумки ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання, і ми можемо сказати, що наше рейтингове місце підвищується. Ми доходимо до тих вершин, які ми займали, до тих позицій. Дещо свої позиції з таких предметів, як фізика, ми понижуємо, фізику взагалом. Ви маєте на увазі область загалом? Так? Область загалом, але в розрізі України. В розрізі всіх областей. Ви згадували про пробне ЗНО і що маєте гарні результати по реєстрації, так? З кожним роком все більше стає охочих проходити саме пробне ЗНО, так? Ви знаєте, якщо ми маємо 6,5 тисяч випускників, то в нас випускників зареєстровано майже 100%. 90%, 93-94% зареєстрованих випускників ми маємо. Це говорить про те, що дійсно діти піклуються, діти переживають, діти проходять тренінг. Ми даємо можливість дітям попрацювати з тестовими завданнями під час апробації. Ми провели 3 великих апробації. Вінницький регіональний центр на території Хмельниччини, це був задіяний восени Теофіпольський район. Ми звезли дітей із сіл. Тому що якщо міські діти, вони мають можливість займатися, обирати собі вчителя, який буде займатися з ним, це репетитор, то в селі таких можливостей їх може не бути. Для того, щоб дитина мала можливість побачити, що являють собою тестові завдання, як працювати з бланком відповідей, ми проводимо ось дані апробації, і саме це тоді український центр проводить підсумки, яке питання попадає в базу, яке вилучається. Але діти працюють з задоволенням. Ми провели таку апробацію на базі Хмельницького відділу, на Хмельницького району. Всі навчальні заклади були присутні Хмельницького району, Красилівський район. Знаєте, з задоволенням діти працюють і підходять і питають, немає ще тестових зошитів, можна попрацювати. Тому все це налаштовує на те, що ми знову ж таки будемо мати гарні результати. Крім того, для тих, хто зареєструвався на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, є дуже гарна можливість так званого онлайн-тестування. Все залежить від бажання дитини. Зручний для неї час, стільки разів, скільки вона хоче, і стільки предметів, які вона собі обирає. Вона сідає і працює в онлайн-режимі з зразками тестових завдань. Тому що ми бачимо, чим більше дитина працює із зразками тестових завдань, тим краще їй працюється під час основної сесії. Дякую вам за такі рекомендації. Можливо, ви за ці роки випрацювали, от дуже лаконічно скажіть, от основні рекомендації короткі для дітей, які готуються до ЗНО? Буквально кількома словами. Саме головне – це визначитись, що тобі в житті потрібно. Чи ти захочеш працювати, йти навчатись десь, здобувати робітничу професію, чи ти маєш сили в собі і спробувати себе при вступі до вищого навчального закладу. Якщо ти плануєш вступати до вищого навчального закладу, чітко визначитись того, з чим ти хочеш, і вищі навчальні заклади, і перелік предметів, і підготовка по них. Крім того, це обов'язково бути пунктуальним і уважним до того, які рекомендації дає Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти. Уважним до того запрошення, яке буде видруковуватись, деколи, за якою адресою буде проходити тестування з того чи іншого предмету, слідуючи явка обов'язково з сертифікатом і посвідченням особи з оригіналами, і, звичайно ж, сама робота.
Дякую. Дякую вам, Ірина Андріївна. Про новації у ЗНО ми говорили із методистом Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Іриною Ковальчук. Успішно скласти усі іспити у житті зичу всім вам. Дякую за увагу. На все добре. Всього доброго.